Україна повернула з полону ще 103 наших громадяни, а Росія, попри погрози, не зможе застосувати ядерну зброю, бо ж проти цього виступають Китай та Індія. Мене звати Альбіна Підгірняк, більше подробиць вже найближчої інформаційної години. І просто зараз я пропоную долучити до нашого ефіру Богдан Долінц, авіаційний експерт. Пане Богдане, вітаю вас. Вітаю. Давайте розпочнемо із теми F-16. Зокрема, от найефективнішим рішенням проти так званих планерних бомб є ракети великої дальності, інстальовані на F-16, якими українці матимуть право бити по російській території вглиб. Про це заявив французький воєнний експерт та консультант з питань повітряної оборони Ксав'є Тительман. Рішення поки що не ухвалене щодо далекобійної зброї наших західних союзників, або ж воно, принаймні, не оголошене публічно. Говорячи про ті спроможності, які нині є в Україні, про наші можливості, як можна зменшити обстріли росіянами нашого прикордоння? Ну, дивіться, маємо розуміти, що є дві складові можливості зменшення таких обстрілів. Перша складова, звісно, це посилення системи протиповітряної оборони, тобто тут мова йде як про наземну компоненту протидія балістичним видам озброєння, так в тому числі і про повітряну компоненту, тобто це протидія крилатим ракетам та дронам камікадзе. Ось і для цього, звісно, єдиний варіант це посилення кількості самих пускових установок та, звісно, своєчасна поставка безпосередньо боєкомплекту до них, тобто зенітних ракет. Крім того, ми бачимо достатньо новий такий підхід і розвиток українського дронобудування – це створення так званих зенітних дронів. Тобто ми бачимо, цей напрямок розвивається і спроможність по знищенню російських ударних дронів, розвідувальних дронів, вони збільшуються. Друга важлива складова, звісно, це придушення, скорочення сил ворога безпосередньо на території ворога, тобто це знищення ворожих об'єктів на аеродромах. Так само це знищення відповідних пускових установок, наприклад, для балістичних ракет або знищення засобів протиповітряної оборони ворога, тому що вони так само знижують ефективність ударів, які здійснюють наші збройні сили по об'єктам ворожої військової інфраструктури. Зрозуміло. Тобто, поки що там історії, коли би ми змогли знищувати своїми засобами російські ті ж аеродроми, поки що у нас такої історії немає, хіба що це там ці дрони, про які ви говорите, зокрема, от нещодавно був презентований ракета «Паляниця». І її дальність, те, що говорив Кирило Буданов, складає там, здається, ну, досить велика там відстань, на яку здатна летіти ця ракета, на жаль, не пам'ятаю. Тобто мова зараз іде суто про безпілотні технології. Ну, дивіться, насправді тут є дві складові питання, тобто є певний перелік уже серійних ударних дронів з дальністю там від 300 до 1000 і більше кілометрів, які вже достатньо активно застосовуються на оборону України. Вони на сьогоднішній день є основним дальнобійним видом озброєння. Якщо говорити про ракету «Паляниця», поки що мова йшла про лише епізодичне декілька випадків використання. Залишається питання саме переходу в серійне виробництво, тобто щоб ці дрони можна було запускати десятками або сотнями щомісяця. Ось, тим не менш, так само, якщо говорити саме про «Паляницю», то все ж таки тут варто говорити, що це є там дрон-ракета, можливо, але в основному це мова йде фактично про крилату ракету легкого класу, малої або навіть середньої дальності. Ось. Бо вона по своїм характеристикам, по тим обладнанням, за якого складається, в принципі, відноситься до класу крилатих ракет. Ось, якщо говорити про інші види озброєння, то в принципі Україна, пам'ятаємо, має ще протикорабельну ракету, вже саме ракетного типу, тобто це крилата ракета типу «Нептун». І так само Україна мала певні напрацювання по власному проекту балістичної ракети. Раніше вже про це трошки оголошувалося, але, наскільки на сьогоднішній день відомо, не було не підтвердження, не спростування, що Україна продовжила або завершила розробку своїх власних ракетних програм, наприклад, таких як ракетний комплекс «Сапсан» або ракетний комплекс «Грім-2». F-16 зайшли в Україну близько місяця тому, нещодавно був місяць. Наскільки серйозно, на вашу думку, змінилася ситуація з їхньою появою
в українському небі, і як це психологічно повпливало на нашого ворога? Так, да, якщо говорити про появу F-16, то ми бачимо, як мінімум, що за останні декілька місяців суттєво змінився розклад щодо кількості знищених цілей повітряних. Тобто, якщо ми говоримо про крилаті ракети та дрони камікадзе, тобто бачимо там протягом останніх масованих атак ефективність знищення ворожих цілей складала порядка там для крилатих ракет 95%, для дронів камікадзе типу Шика до 90%, що є дещо кращим показником, наприклад, ніж який був умовно там ще влітку. Тобто для дронів він складав переважно для масованих атак порядка до 80%, 85%, для крилатих ракет, як правило, склав до 90%. Тобто певне покращення ми бачимо, але маємо розуміти, що, звісно, на сьогоднішній день кількість літаків є достатньо обмежена, і це, звісно, суттєво обмежує можливості для їх такого масового і регулярного застосування з сторони. З іншої сторони, на сьогоднішній день залишається відкритим питання передачі разом з F-16-ми спектру озброєння до них, тобто ці дальнобійні ракети, про які вже раніше сказали, так звані JASSM, які очікуються, вони є в трьох модифікаціях, в дальності там до 300 кілометрів, до 500 кілометрів і порядка до 1000 кілометрів, які, в принципі, разом із наданням дозволу здійснювати ураження російської військової інфраструктури та військових на території Російської Федерації мали б дуже-дуже серйозний вплив на ворога. Дивіться, ну поки що дозволу цього немає, те, що ми з вами говорили вже, принаймні офіційно його немає, але ці ракети чи можуть бути поміж ними у звільненні саме української території, до прикладу, в ударах по Криму? Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що ці ракети, вони мають достатньо високу швидкість, тобто вони є складними для перехоплення системи протиповітряної оборони, по-перше. По-друге, вони дозволяють знищувати ворожу систему протиповітряної оборони, знищувати ворожі склади боєприпасів та ворожі командні центри, тим самим знижуючи ефективність управління ворожими військами. Тобто в достатній кількості передачі таких ракет вони насправді могли б суттєво послабити ворога і відкрити можливість роботи F-16-ми не тільки з великої дальності. Як правило, мова йде там про відстань не ближче 50 кілометрів до лінії фронту або кордону з Російською Федерацією, бо в іншому випадку вони будуть входити в зону роботи російської системи протиповітряної оборони. Зрозуміло, що після послаблення російської системи протиповітряної оборони літаки зможуть ближче і ефективніше працювати, використовуючи ширший спектр озброєння, в тому числі, наприклад, використовуючи так звані керовані авіабомби типу JDAM тощо. Зараз наші партнери поки що думають над важливим для України дозволом. Росіяни, те, що сказав Володимир Зеленський, переміщують свої військові об'єкти вглиб території Росії. На цю мить, що вам відомо про переміщення військових літаків, зокрема, чи відбуваються вони? Якщо так, то чи дійсно вони будуть в зоні недосяжності української далекобійної зброї, я маю на увазі західної, то що нам надають партнери, якщо дозвіл таки ухвалять? Ну, дивіться, ми бачимо, що ворог насправді вже достатньо давно почав готуватися до появи відповідних видів озброєння Україною, тому що навіть після перших ударів ракетами «Атакамс» по військовим аеродромам на тимчасово окупованих українських територіях, в принципі, відбулося так зване роззосередження та часткова передислокація. В першу чергу мова йшла про авіацію, тобто навіть на російських аеродромах на відстані порядка там 150-200 кілометрів ми побачили, що ворог почав роззосереджувати цю авіацію з однієї сторони, з іншої сторони зменшив кількість самих бортів, які безпосередньо знаходяться на аеродромах. Ось, але маємо розуміти, що перенести, зрозуміло, що аеродроми ворог не може. Тобто відбулося лише скорочення використання певних аеродромів, віднесених до зони ризику. Так само це ми бачили в Криму, коли спочатку використовувалося трошки більше 10 аеродромів, на сьогоднішній день ми бачимо використання переважно 3-4 аеродромів. Це в тому числі пов'язано з тим, що вони стягнули системи протиповітряної оборони з решти аеродромів для того, щоб забезпечити безпеку
там цих трьох-чотирьох, які знаходяться глибше від українських систем, які можуть наносити їм ураження. Ось друга важлива складова. Ми бачимо, що в принципі ще з зими цього року вони вже почали дещо змінювати стратегію, в тому числі і завдяки українським ударним дронам. Ось, але звісно, після того, як ми побачимо, наприклад, застосування західної зброї і зняття заборони на нанесення ударів по російській території, що ще за все ще менша кількість літаків буде знаходитись постійно на аеродромах. Тобто повністю прибрати вони їх не можуть, тому що все ж таки, якщо літаки будуть знаходитися на відстані 300 і ще кілометрів, їх ефективність застосування на лінії фронту та для підтримки наземних операцій, вона буде суттєво послаблена. Тому, звісно, яка частина літаків залишатиметься, але це буде не така кількість, яку ми бачили там півроку тому або рік, коли сотні літаків стояли фактично ряд в ряд на аеродромах на відстані 100-120 кілометрів від кордону з Україною. Ось і тоді буквально 3-4 ракети атакам змогли просто стерти всі ці літаки з лиця землі, але, на жаль, тоді такого дозволу не було. І так само ще передача озброєнь була дуже лімітована. На сьогоднішній день ми переважно вже не бачимо таких суттєвих скупчень на відстані там ближче 200-300 кілометрів до кордону з Україною. Як правило, ми маємо про декілька десятків бортів, і вони, як правило, розтягнуті по всьому аеродрому. Те, про що ви говорите, що Росія зараз значно скорочує кількість аеродромів, але ж якщо ці борти там переміщують, то окрім того, що це може бути чисто фізичне переміщення, там це ще ж має бути і обслуговуючий персонал цих літаків. Тобто, яким чином ці літаки обслуговуються, якщо скорочується кількість аеродромів, відповідно, кількість місць, де можуть дислокуватися ці бойові машини? Ну, дивіться, є так звані аеродроми постійного розміщення, де безпосередньо знаходяться відповідні ремонтні потужності, персонал з інженерно-технічного забезпечення, ремонту, підтримки цих літаків. Ось, і, як правило, це мова йде там про більш віддалені аеродроми. Ось, якщо говорити про всю низку аеродромів, то, в принципі, маємо розуміти, що базування на них, як правило, не здійснюється. Тобто, частина цих аеродромів використовується так звані аеродроми підскоку, тобто, переважно там виконуються операції з дозаправки, з поповнення боєкомплекту, або, наприклад, з там чергування чи нічної стоянки. Ось, але при цьому постійно там вони не дислокуються, там може знаходитися достатньо обмежена кількість інженерного персоналу для виконання переважно легких робіт з обслуговування. Ось, якщо ми говоримо, звісно, про більш складні форми обслуговування або ремонту, то це відбувається там на обмеженій кількості відповідних майданчиків. Там був один з аеродромів, який там в минулому місяці, всі пам'ятають, там була вражена велика кількість літаків, були вражені майстерні з ремонту, це був один з тих аеродромів. От є інформація, розслідування міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапал». Вони говорять про те, що казахстанська компанія RC Group допомагає Росії обходити міжнародні санкції і обслуговувати російські літаки. Зокрема, мова йде про літак Су-30СМ. От такі факти, власне, ми дивуємося, яким чином на Росії зараз обслуговуються літаки через санкції. Ось одне із розслідувань, відповідно. На вашу думку, от санкції зараз недостатні, чи санкції недостатні для того, аби таких випадків було менше або їх не було взагалі? Чи в чому причина? Чому знаходяться ось ці всі обхідні шляхи, і Росія продовжує власне, підтримувати таким чином свою авіаційну галузь? Ну, дивіться, якщо говорити навіть про літак Су-30СМ, то ми маємо розуміти, що це модифікація, яка так само є імпортозалежна. Тобто, це літак використовує СТЕМ. Ось, з однієї сторони, з іншої сторони, ми бачимо, що це відбувається не тільки з військовою авіацією, і в тому числі з цивільною авіацією. Тобто, попри діючі санкції, все ж таки знаходяться партнери Російської Федерації, які допомагають їх обходити. Ключова причина, чому це відбувається, а це якраз, умовно кажучи, ця комісія, яку отримують посередники та постачальники таких схем. Тому що, як правило, вартість цих мереж постачання для там в середньому
Ньому для цивільної авіації вона складає близько 30% від вартості тих обладнань, що постачаються для військового зброєння та умовно товарів подвійного призначення. Комісія може бути 2-3 рази вище ніж вартість самого обладнання. Тобто мова йде про сотні мільйонів доларів. Допомагаючи Росії обходити санкції. З однієї сторони, з іншої сторони, звісно, це достатньо лояльне відношення тих країн, які наклали санкції, до своїх власних виробників. Тобто, фактично, ми бачимо, в російських ракетах, в російських літаках знаходять сотні елементів, вироблених в Європі, в Сполучених Штатах, але ці країни виробники, вони фактично на сьогоднішній день не понесли жодної відповідальності за те, що вони не здійснюють більш жорсткий контроль за тими технологіями, які передаються. Наприклад, ми розуміємо, що якщо якась країна, сусід Російської Федерації, замовляла там товарів певної категорії на 10 мільйонів доларів за рік, а потім починає в якийсь момент замовляти по 10 мільйонів доларів щомісяця, тобто зростання в 10-12 разів об'єму, і зрозуміло, що постачальник прекрасно розуміє, це в цій країні в 10 разів не зросла авіація. Ця країна просто стала елементом або ці компанії певної схеми, які потім ці обладнання, вона фактично перевозиться далі в Російську Федерацію. Хоча правильний виробник мав би постачати, ну, збільшення, наприклад, на 20% або 30% було б логічне. Як тільки це просто в цю країну переставати постачати обладнання. І таким чином виробники б дійсно контролювали санкції. Так вони фактично постачали на 10 мільйонів доларів, заключили контракт на наступний рік на 120. Ну, всі абсолютно розуміють, що це абсолютно зрозуміла схема обходження санкцій. Але жодної реакції ці виробники не роблять і при цьому не несуть жодної відповідальності, на жаль. Так, на жаль, це правда. Зараз Україна, не можу сказати, що лише українське прикордоння, в принципі, більшість наших регіонів страждає і від запуску окупантами балістичних ракет. Сучасні бойові літаки наразі не можуть збивати балістичні чи аеробалістичні ракети. Причина в тому, що у них немає відповідного озброєння. Про це пише видання Defense Express. Проте нині ВМС Сполучених Штатів Америки почали проєкт по адаптації морської зенітної ракети SM-6, котра здатна збивати саме балістику під палубні літаки «Хорнет». І в такій конфігурації ця ракета отримує саме позначення AIM-174. Що вам відомо про цю розробку? На якому вона етапі? Це саме про ракету відомо поки що небагато. Ось і наскільки відомо, що і там і випробування та постановка на озброєння, вони почалися там ще з 2021 року. Задача якраз такої ракети була збільшити можливості авіації протидіяти не тільки ситуація ракети та дрони камікадзе, а в тому числі і балістичним видам озброєння. Якщо говорити про саму ракету, вона має достатньо високу швидкість, це порядка 3,5-4 махів, що в принципі співмірно з швидкістю польоту там ряду балістичних ракет. Тобто це мова не йде про те, що ракета зможе будь-яку балістичну ракету перехопити, але при цьому вона дозволить певні класи і певні типи балістичного озброєння ймовірністю, зрозуміло, певною перехоплювати. Як правило, мова йде про дальність там порядка до 100-120-140 кілометрів. Це максимальна ця ракета, але, звісно, якщо мова йтиме про протидії балістики, то дальність може бути менше, але на сьогоднішній день вона залишається відкритою під питанням. Ось, тим не менше, на сьогоднішній день не існує офіційно жодної країни світу діючого озброєння, яке здатне реально протидіяти балістичним озброєнням, тому, в принципі, там спроби створити нову таку ракету, яка б розширила спектр використання авіації, вони є дуже цікавими. Ось, але, напевне, робота такої системи, ну, вона буде можлива виключно в якомусь автоматичному або напівавтоматичному режимі, враховуючи, що швидкість польоту там балістичної цілі, вона може бути дуже високою, як правило, час польоту там складає 2-3 хвилини. Ось з однієї сторони, з іншої сторони, рішення, ну, тобто, приймати пілот там навряд чи зможе. Тобто, якщо буде загроза використання балістики, що ж за все буде переводитись система в автоматичний або напівавтоматичний режим, і рішення там про вистріл цієї протиракети буде прийматися комп'ютером або якоюсь автоматизованою системою, можливо, навіть інтегрованою разом з тим авіаносцем, на якому ці F-18 будуть базуватися. Ще одне питання, яке зараз постало
між Україною та нашими партнерами, країни-партнери піднімають свої винищувачі, але не збивають навіть ті цілі, які залітають на їхню територію, в їхній повітряний простір. От як ви розцінюєте такі побоювання, побоювання ескалації конфлікту? І розкажіть трішки про цей механізм дозволу на збиття від партнерів НАТО. Як цей дозвіл отримується, як працює сам механізм? Ну, дивіться, за безпеку повітряного простору в повітряному просторі країни несе кожна країна. Тобто отримувати якісь додаткових дозволів для того, щоб знищити ворожу ціль, вони не потребують. Ось, і ми пам'ятаємо навіть декілька років тому, там, якщо не пам'ятаю, 20-й, можливо, раніше рік, була ситуація, коли російський військовий літак залетів в повітряний простір Туреччини, і відповідно він там був знищений. Тобто цей механізм є, він не потребує ніяких додаткових погоджень або якихось кроків, тобто кожна країна уповноважена захищати свій повітряний простір так, як вона вважає за потрібне всередині цього повітряного простору. Ось, якщо говорити про координацію, тобто створення так званих спільних систем протиповітряної оборони, то на сьогоднішній день Європа, в принципі, тільки починає говорити про необхідність створення так званої єдиної інтегрованої системи протиповітряної оборони, і на це може знадобитися роки. Ось, щодо можливості використання західних систем протиповітряної оборони або західних систем для посилення і захисту українського повітряного простору, ну, для цього все ж таки має бути певні, з однієї сторони, тактичні домовленості, з іншої сторони, все ж таки прийняття певних міждержавних договорів угод та відпрацювання певних процедур координації для того, щоб це переросло, умовно кажучи, з намірів до якоїсь реально працюючої моделі. Ось друга важлива складова щодо знищення повітряних цілей, тобто ми розуміємо, частина країн НАТО регулярно там піднімає свою авіацію, таким чином підтверджуючи готовність захищати свій повітряний простір, але перед цьому ми бачимо, що регулярно є з російських дронів чи ракет десь, але при цьому типу не йде мова, що їх хто знищив. Але так само немає і підтвердження, що ці ракети або дрони самі упали. Тобто існує ймовірність, що авіація НАТО знищує ці ворожі російські цілі над своєю територією, але просто для того, щоб там певним чином Росії просто говорять, що ці дрони або ракети самі падають, тому що підтвердження, що це відбувається самостійне падіння, ми так само не зустрічали жодного разу. Ну і вашу особисту думку хочеться почути. Ось створення поки що гібридних загроз в повітряному просторі європейських країн, зокрема на кордонах європейських країн. На вашу думку, для чого Росія це робить і чи може це призвести до реальної ескалації, до прямого протистояння? Да, ну дивіться, ми бачимо, що Росія, в принципі, регулярно запускає різні види зброї. Ось і періодично ці види зброї потрапляють там в інші країни. Найбільше на сьогоднішній день кількість ворожих цілей залітала на територію Білорусі. Так само найбільша кількість цілей була знищена на території Білорусі. Ось, але там яка логіка, навіщо це Росія робить? Ну, напевне, намагається якимось чином створювати провокації. Ну, але тут більш, напевне, питання там до військових експертів. Пане Богдан, дуже вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за вашу аналітику. Богдан Долінце, авіаційний експерт, був гостем цієї інформаційної години. Ну і далі поговоримо про ситуацію на лінії бойового зіткнення. Просто зараз до нас долучається Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан НГУ. Я вас вітаю. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру. Пане Володимире, я дуже дякую, що ви знайшли можливість до нас долучитися. Якщо можете, розкажіть, на якому напрямку ви перебуваєте, якщо ні, то яка ситуація, в принципі, зараз на лінії бойового зіткнення, що вам відомо? Власне, ми побратими з нашої 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» продовжують виконувати задачі на сході нашої держави. Якщо більш деталізувати, це сіверські, лиманські напрямки і ще деякі напрямки. Більш детальніше я не можу з міркувань безпеки зазначати, але з того, що відбувається,
повідомити, що ворог продовжує нав'язувати контакт, тобто фактично він не вщухає, ситуація дійсно критично складна, надзвичайно складно бійцям, особливо піхотинцям, відбивати ті спроби ворога штурмувати. Ворог багато в чому вчиться на своїх помилках, в основному це, якщо там, наприклад, рік назад, якщо порівнювати, це ворог пробував штурмувати якимось з'єднаннями бронетехніки, по декілька танків, по декілька броньованих машин, то зараз не без цього, але в більшості випадків це діє малими групами. Ворог намагається реалізовувати свою перевагу в кількості живої сили і в тому, що вони можуть собі дозволити фактично тримати зарабів своїх оцих от орків, своє це населення, та й населення, в принципі, це не обмовка, але до своїх бійців ставитися як фактично до рабів і відправляти їх на ледве не щодень, а може навіть і щогодини штурмувати ту іншу посадку, просуватися. На жаль, ще є відголоски літньої кампанії, незважаючи на те, що початок осені, коли ворог намагається маскуватися в високій рослинності, в залишках рослинності, на заросших полях, пробувати просуватися так, щоб це не було особливо помітно, тобто фактично маскується, і всі свої дії ворог прикриває величезною кількістю дронів зі скидами, FPV, ударними, БПЛА, ну і фактично артилерію продовжує бомбардувати, мінометами бомбардує передню нульову лінію, артилерію, в тому числі і нульову лінію, і фактично і ближні і дальні тили активно застосовує БПЛА, ну, зокрема, пробує все далі і далі на десятки кілометрів в тил сил оборони залітати ударними БПЛА. В цьому є певна складність, але сили оборони активно використовують і системи радіоелектронної боротьби. Ну і ми, як артилеристи, наші очі в небі – це артрозвідники, артрозвідка, яка знаходить цілі ворога, і ми відпрацьовуємо, знищуємо і працюємо на контрбатарейну боротьбу. Ми знаємо, що росіяни тиснуть, дуже потужно тиснуть по всій лінії бойового зіткнення. Вже скоро буде ось рік як, тримають там певний темп наступу. За вашими спостереженнями, наскільки змінилася ситуація у порівнянні з літом? Чи натиск став потужніший, чи навпаки дещо послабився? Зокрема, от ми знаємо, що росіяни там якісь підрозділи перекидали на Курщину. Чи змінилася ситуація у зв'язку з цим? Почну відповідати з крайнього ваше запитання. Те, що достеменно відомо з зведень, ворог перекидав і перекидає, ну, перекидав так точно деякі підрозділи на напрям Курщини. Це є важливо, скажімо так. Якщо навіть не говорити про абсолютно кількісну складову, тому що кількість в сучасній війні є важлива, але не настільки, тому що, знову ж таки, вирішує все вогнева організаційні здатності. І тут важливо, що ворог знімав деякі організаційні одиниці зі сходу, з півдня і перекидав їх на Курщину. З іншої сторони, ми бачимо, що для ворога жива сила, і жива сила не є проблемою, про це свідчать щоденні тисячні втрати ворога, це видно зі зведень Генерального штабу, але він може собі дозволяти поповнювати свої втрати і рятувати підрозділи, рятувати свою живу силу, хоча, в принципі, це таке поняття доволі ефемерне для окупаційних військ, окупаційних солдатів, ротації, адже ніхто там на людські потреби, та й в принципі до солдатів, як до людей, не ставляться. Якщо порівнювати з літньою кампанією, з літом, доволі складно відзначити, там, чи послабився, чи посилився тиск, ворог продовжує намагатися просуватися. В більшості випадків, хотів би наголосити, ці спроби ворога відбиваються. Це, знову ж таки, видно зі статистики, з тих зведень, але, ну, знову ж таки, є моменти, де ворог все ж таки вдається якийсь успіх, але це поодинокий успіх, і темп ворог підтримує тільки в тому, що це безглузді в першу чергу спроби просуватися, і кожен метр, кожні десятки метрів, про це йдеться насправді, для ворога коштують величезною ціною, адже українська артилерія працює краще, українські оператори БПЛА працюють набагато краще,
українські солдати, піхотинці, вогневики, танкісти. До речі, сьогодні хотів би скористатися можливістю і привітати побратимів танкістів з Днем танкістів, фактично. То всі підрозділи Сил оборони працюють активніше, і це, відповідно, ворог несе більше втрати. Але в будь-якому випадку ворог це може собі дозволити, і ні в якому разі ворога не можна недооцінювати. Я приєднуюся, насправді, до ваших привітань, і дуже вдячна за ту роботу, яку ви робите зараз. Хочеться поговорити про те, що зараз змінюється погода серйозно, і от ставатиме все холодніше в Україні. Яким чином це, за вашими прогнозами, вплине на бойові дії, на ведення бойових дій? Чи нічого не зміниться? Є з чим порівнювати. Є порівняння. Це вже не перша осіння кампанія, яка плавно переходить в зимову кампанію. Для мене особисто зимова кампанія – це набагато важче, це набагато важкіше побутові умови, це набагато важче, особливо моїм побратимам, які на нулі виконують задачі. В умовах холодів, дощів набагато, ну, я себе пам'ятаю, і мені, знову ж таки, є з чим порівнювати, набагато-набагато важче, коли навіть ну, це там десятки градусів морозу, наприклад, це доволі важко тримати позиції в окопі з побутової точки зору. Дощі, погана погода, погана видимість, тумани – це однозначно ускладнена логістика, це однозначно ускладнені дії БПЛА, тому що все ж таки погода впливає на польотні умови, це є фактично польотними умовами. Дощі, тумани, видимість, тобто воно так чи інакше внесе корективи в тактику дій Сил оборони і в тактику дій ворога. Але в будь-якому випадку у нас особливо то немає вибору, і ми маємо, мусимо, і це є мета Сил оборони – захистити мир і спокій всієї української нації, всього української держави, захистити наші кордони. Тому будемо зупиняти орків там, де вони пробують просуватися і максимально пробувати звільняти наші території, якщо ворог буде втрачати боєздатність. Пане Володимире, ну а я хочу попросити у вас розказати нашим глядачам, чого нині бракує вашій бригаді, які потреби потрібно закрити просто станом на зараз, чого ви потребуєте, можливо, оголосити збір. Дуже вам велика подяка, що даєте таку можливість звернутися до українців. Також подяка українцям і загалом всім, хто підтримує Сили оборони, ну і, зокрема, нашу бригаду, 4-ту бригаду Національної гвардії «Рубіж». Дійсно, зараз триває загальнобригадний збір на безпілотники, коптери. Це є розхідний матеріал. Я не втомлююся повторювати про те, що життя там «Мавіка» лічені дні, якщо не тижні. Іншого роду БПЛА теж вони, ну, насправді, це розхідний матеріал, але це необхідність. Краще ризикувати коптером, ніж будуть ризикувати мої побратими. Найвища цінність – це життя кожного українського героя. Тому технології мають слугувати тим, щоб максимально обезпечувати людей, героїв, військових тощо. Тому це збір на «Мавіки», яких, ну, фактично ніколи не буває багато боєприпасів до артилерії, поки є вороги. Так само ніколи не буває багато БПЛА, поки ворог рухається, просувається, веде вогонь, відбуваються якісь дії ворога. Вони мають бути поміченими, розвіданими, ворожі цілі на нашій українській землі так само мають знаходитись, по ним мають випрацьовуватися і робити бадабуми, бавовни і вибухи. В принципі, достатньо в засобах масової інформації, в телеграм-каналах, в відео, як уражаються. Це все знято з коптерів, з БПЛА. І це фактично БПЛА на сучасній війні, це вже фактично як даність, яка є просто складовою успішних ведень бойових дій. Пане Володимире, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за ту інформацію, яку ви повідомили. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж». Ще раз вас закликаю, шановні глядачі, будь ласка,
долучитися до того збору, який щойно оголосив пан Володимир. Це надзвичайно важливо для наших захисників. Збирає бригада пана Володимира на Mavic. І, власне, в описі під відео на нашому каналі YouTube ви зможете побачити всі дані і долучитися коштами до відповідного збору. Будь ласка, не будьте байдужими, не проходьте повз. Надзвичайно важливо закрити цей збір для наших захисників. Ну, а ми тим часом продовжуємо. І те, про що говорить пан Володимир, що дійсно операція на Курщині, вона стала важливою, тому що деякі підрозділи Росія вже перекинула для так званого контрнаступу на Курщині. І додаткові підрозділи ще доведеться перекинути Росії на Курщину. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Зазначається, що нині наявного угрупування недостатньо для того, аби вести успішні наступальні дії на Курському напрямку. Про це говорять американські аналітики. Інститут вивчення війни ще не спостерігав широкомасштабних бойових дій, які б вказували на те, що російські сили розпочали широкомасштабну скоординовану контрнаступальну операцію, спрямовану на повне витіснення українських сил з Курської області, зазначається у звіті американських аналітиків. В Інституті вивчення війни також додали, що українські оборонці зайшли в ще один район на Курщині. Присутність ЗСУ на південь від населеного пункту Веселе та на південний захід від селища Глушкове підтверджують і геолокаційні кадри. Наступальні дії росіян напередодні прокоментував і президент України Володимир Зеленський. Росіяни почали свої швидкі наступальні дії. Хочуть, як я вже говорив, вони хочуть застосовувати там біля 60-70 тисяч людей. Нам відомо, десь біля 40 тисяч сьогодні там вже знаходиться. І вони хотіли швидких проривів. І, як вони кажуть, деокупація. Приємно, що вже не тільки ми, а вони кажуть про деокупацію своєї території. Так. І тим не менш, хочу сказати, що вони це роблять. Успіхів серйозних ми поки що не бачимо. Військові, героїчні наші тримаються і роблять все те, що потрібно для інших кроків, наших військово-політичних кроків. Ну і надзвичайно важлива операція на Курщині і в поверненні українських полонених, тому що сьогодні відбувся черговий обмін. 103 військовослужбовці Збройних сил України повернулися додому, і 103 росіяни поїхали до себе. В основному це строковики, і вже нині є інформація про те, що цих строковиків швидше за все знову відправлять у військові частини, де вони будуть служити, там поки що інформації такої немає. Але от прокоментував звільнення з полону наших захисників Володимир Зеленський. Президент сказав, що 82 рядових та сержантів, 21 офіцера, захисників Київщини, Донеччини, Маріуполя та Азовсталі, Луганщини, Запоріжжя, Харківщини, воїнів Збройних сил України, Національної гвардії України, прикордонників та поліцейських повернула сьогодні додому Україна. Ну і прокоментував також і уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Відзначив, що більшість зі звільнених з полону – це люди, які знаходилися на передовій з перших днів війни. Сказав Дмитро Лубінець, це вже 57-й обмін військовополоненими. Загалом нашій країні вдалося повернути додому 3672 українці. Я нагадаю, що напередодні відбувся ще один обмін. Відбувся обмін також наших захисників. Повернулися і цивільні. І це було надзвичайно щемливе відео, яке ми вам показували напередодні. І у другий день поспіль українцям приходять ось такі ось чудові новини, що наші люди повертаються додому. Наші люди нарешті відбуваються ці довгоочікувані зустрічі. Тому що вчора повернулися додому 49 наших громадян. І ви знаєте, що, направду, росіяни тримають наших людей у такому тотальному інформаційному вакуумі. І ось наступне відео відзняла українська фотографиня Влада Ліберова. На ньому нашим українським людям, щойно звільненим з полону, розповідають про успіхи наших оборонців на фронті.
Херсон наш, Запоріжжя наше. Васильівка – це Запоріжжя, 30 кілометрів від Запоріжжя. Ось тут не скажу, не знаю, не знаю. Але є карта Deep State, вам дадуть телефон, ви все зможете подивитись. Ще, не знаю, про Курщину знаєте, що Україна? Про що? Курську область, знаєте? Не знаю. Ми захопили частину Курської області. Серйозно. Україна в місто Суджа, да, ми там навіть були, тобто ми закупили Україну, частину території Росії. То ж наша. Так, війна зараз проходить в тому числі на території Росії. Коли Хрущов віддавав Крим Україні, так, він відгриз шматки України. Угу. То Україна. Так, так, все так і є. Ще з такого хорошого, в нас літаки F-16, якщо знаєте, нам їх передали, ми вже літаємо на них вже. Дамбу відновили. А? Дамбу відновили. Яку саме? Ну, яка на Крим воду давала. Не знаю, не скажу. Це яка, яку, ГЕС, яка? Каховська? Ні. Ну і можна просто уявити емоції цих людей, що вони там чули в російському полоні і які зараз новини до них приходять. Це просто надзвичайно. І насправді відео, які просто доводять до сліз, тому що батько, до прикладу, один з також повернених військовополонених за довгий час полону побачив свого сина, зустрівся з родиною, сльози радості після воз'єднання. Щемливі історії зустрічі наших людей, і хочеться просто вірити, що одного дня всі наші захисники, військовополонені, ті люди цивільні, які зараз знаходяться в російському полоні, всі повернуться додому і зможуть обійняти своїх рідних. Я дуже дякую за те, що цю інформаційну годину ви провели з 24-м каналом. Будь ласка, залишайтеся з нами, тому що о 20:20 я повернуся до цієї студії ще більше аналітики і важливої інформації.